20 вересня «Шахтар» у третьому турі прем'єр-ліги зустрінеться з «Луганською Зорею». Для гірників це буде перший офіційний поєдинок після майже місячної перерви. В чемпіонаті команда Луїша Каштру стартувала ще в серпні перемогою над «Колосом». Потім провела матч за суперкубок та один спаринг. Луганчани встигли зіграти два тури національної першості, проте в обох зазнали поразки – від Десни і Маріуполя. Історія протистояння «Шахтаря» і «Зорі» налічує 44 матчі. 36 разів перемагали оранжево-чорні, 6 – «Зоря», 2 – нічиї. Різниця м'ячів – 106-29 на користь гірників. Остання зустріч команд відбулася 27 червня в Києві та завершилася без голів. Майбутній поєдинок обслуговуватиме бригада арбітрів на чолі з Віталієм Романовим з Дніпра. Минулого сезону він працював на трьох матчах суперників. Двічі взяли гору гірники, одного разу було зафіксовано нічию. Загалом протягом року Романов відсудив 14 зустрічей УПЛ, у яких показав 83 попередження, в середньому 6 за гру, вилучив 9 футболістів і призначив 7 пенальті. Нагадаємо, матч «Зоря-Шахтар» відбудеться найближчої неділі в Запоріжжі на Славутич-арені. Гра проходитиме за присутності глядачів. За регламентом трибуни можуть бути заповнені на 25% від місткості стадіону. «Шахтар» розпочав продаж квитків у гостьовий сектор номер 14. Придбати їх можна виключно в онлайн-режимі. Вартість квитка – 50 гривень. Шукайте подробиці на офіційному сайті гірників. Головний тренер «Шахтаря» Луїш Каштру провів лекцію для слухачів Академії ДТЕК. Це був 7-й з 10 модулів навчання, присвячений командній роботі в сучасному бізнесі. Не дивно, що основним спікером став саме керманич гірників. Представники Академії переконані, що лідерство в бізнесі та спорті досягається схожими інструментами. Нам було дуже цікаво, як взаємодіють командні гравці, тренер з гравцями в спорті. Які техніки, інструменти, технології, стратегії ми можемо повзаємствувати, якими поділитися. Які уроки були зроблені тренером і які успішні історії є. Мотиваційних історій містер розповів чимало, порівнюючи командну роботу в клубі з моментами особистого життя. А основна тема виступу базувалася на книзі Алекса Фергюсона «Лідерство». Луїш Каштру коментував назви глав і висловлював власну позицію. Лідерство – організація і уваження – це рішаючі фактори для успеха предприятия. И я думаю, что когда мы ценим также все наши человеческие качества и выбираем наилучших людей, которые будут нас окружать, это еще один решающий шаг к успеху. Это итог, к которому мы пришли. Это то, что происходит сейчас с нашим клубом, который мы сейчас представляем, «Шахтер». Это то, что успішні команди роблять у всьому світі. Філософією Каштру пройнялися всі присутні, а під час виступу Луїшу ставили багато запитань і конспектували відповіді. Я прям сиділа і записувала, тому що от Луїш, він щось не скаже, і це якась така фраза, якісь цитати, які потім хочеться зберігати собі і цитувати, і приводити в пример. Тому що це на самом деле дуже цінно. От мені дуже було цікаво о щасті, да, о житті, а о том, я такий чоловік, який стратегічно завжди мислить. Мені казалось, нужно двигаться вперед, мечтать, думать наперед. А вот он говорит, а ты как бы цени настоящее, вкладывай в настоящее, и шаг за шагом продвинься к своей цели. Лекція тривала майже 2 години, проте слухачі Академії ДТЕК ще довго не хотіли відпускати керманича. Робили фото, брали автографи і проводжали оплесками. Кажуть, що від зустрічі лишились незабутні враження. Точно превзошел мои ожидания. Точно огромное количество новых идей про то, чем отличаются элитные игроки от обычных игроков, чем отличаются обычные команды от суперкоманд, какие-то жизненные кредо человека, который реально работает с такой звездной командой, как «Шахтер». И точно эти принципы, проведя через себя, можно применять в бизнесе и нужно применять. Да, получили вот заряд, действительно заряд двигаться вперед и больше такой осознанности, действительно, что такое вот настоящая команда. У сезоні 2020-21 глядачів «Шахтар ТВ» тішитиме нова телеведуча. Корінна донеччанка Ольга Каленчук з Малку вболіває за «Шахтар». Я пам'ятаю, що в мої школьні времена ми їздили на матчі на Донбас-арену. Була фантастична атмосфера, завжди підтримували оранжево-чорних. І в зв'язку з професією я була на багатьох стадіонах України, але
По моему субъективному мнению, Донбас-арена не сравнится ні з чим. Один із лучших стадіонів в наше время. Останніми роками Ольга Калинчук працювала в спортивній журналістиці. Починала з ведучої клубного телебачення «Сталі» з Кам'янського, а також вела спортивні новини на одному з українських телеканалів. Любов до футболу Ользі передав старший брат, відомий український футболіст Максим Калинчук, який наразі грає за білоруський Вітебськ. У мене дуже футбольна сім'я, навіть бабушка смотрит матчі Шахтера, матчі моєго брата. І родители з дитинства приводили на стадіон. Футбол став частиною моєї життя і вже без нього ніяк. Дівчина брала участь в конкурсах краси і навіть співала в одній з українських груп. Перший ефір нової ведучої «Шахтар ТВ» відбувся під час півфінального матчу Ліги Європи «Інтер-Шахтар». Я з дитинства пела і танцювала, тобто з дитинства була на сцені, з дитинства під прицілами камер. Поэтому с выбором будущей профессии, наверное, даже не стоял вопрос. Это однозначно было либо театральное, либо журналистика, что-то творческое. Просто какое-то стечение обстоятельств. Я отказалась в спортивной журналистике, чему очень рада. І тепер футбол – це частина моєї життя. Робота на прямих включеннях перед матчами, флеш-інтерв'ю з гравцями та тренерами – власні розважальні проєкти. Такі найближчі плани Ольги Калинчук. Всі дуже привітливі, дружелюбні і завжди допомагають. Кстати, огромне спасибо і персоналу, і футболістам за те, що оказують мені велику допомогу і знайомлять зі всім персоналом колективу. Цікаво, опять же, тому що тут є футбол, є Єврокубки, Ліга чемпіонів, Ліга Європи. Що може бути краще? Если сравнивать с украинским чемпионатом, «Шахтер» — это сейчас номер один клуб. Поэтому для меня это честь быть частью этой команды.